Це «Київський ранок». Ми бажаємо вам вдалого початку нового дня і продовжуємо знайомити вас із цікавими гостями. До студії завітала Марина Соловйова, представник організатора проєкту «Крізної скульптури». Це доброго ранку. Добрий я думаю, ранок. Що добрий ранок. Всі вчора помітили, що в Києві з'явилася скульптура, але не проста. Розкажіть про неї. Так, вчора вночі, прямо в самому серці нашої столиці, з'явилася триметрова скульптура, крижана скульптура голови Рисі. Вагою 3 тонни, це важко було не помітити, всі кияни, всі гості міста це, звичайно, відмітили. І ви абсолютно праві, це все не випадковість. Дана акція, дана скульптура загалом з'явилася з дуже великою і важливою метою для того, щоб привернути увагу українців, наших співвітчизників до зникнення популяції рисі в Україні. І ми вирішили таким креативним способом так візуалізувати проблему, щоб продемонструвати, що так само, як та еліт, як та неліт, ця скульптурка, вона зникне, все залежить від погоди, в цьому проєкті погода наш великий партнер, так, але десь за прогнозами синоптиків ми очікуємо, що ця скульптурка зникне за 3-4 дні. І так само, власне, поступово, непомітно для нас, зникає в Україні популяція рисі. А оскільки моршинські джерела, вони живлять Карпатські гори, і якраз рись була обрана символом Карпат, за думкою наших співвітчизників, за голосуванням минулого року, яке ми провели, тому ми вирішили опікуватися цим видом тварин, які вже наразі є червонокнижними. Зараз їх лишилось не більше 500. Ми працюємо і проводимо цей проект, звичайно, за підтримки Всесвітнього фонду природи, представництва його в Україні, тому що вони є експертами у цій царині і в цій площині, ми їм довіряємо. І всі кошти, які ми отримали від проекту «Голос води», який було реалізовано вже цим літом нашим брендом, ми направили на підрахунок, власне, поголів'я рисі в Україні. І вже взимку ми проведемо цей експеримент разом з ВВФ і отримаємо більш точні дані. Дуже в ході підготовки до проекту я сама дізналась дуже багато цікавих речей. Виявляється, рись дуже важко побачити в природі, ага. Так, знайти в природі, і її можна поміряти, взагалі кількість особин можна поміряти лише у зимовий період, коли є сніг, і по слідах її вираховують. Ага. Тобто також, фактично це складне буде дослідження? Це буде складне дослідження. Колеги наші з ВВФ вже встановили 50 фотопасток. Фотопасток. Ага. І ми будемо, це буде велике щастя, коли ми натрапимо, у нас будуть дуже класні світлини з рисі. Тобто ми цей проект тільки починається, і власне ця крижана скульптурка, яка вчора з'явилася в Києві, це тільки перший крок, тому що за 2 тижні уже стаціонарна скульптура з'явиться у місті Моршин як нагадування, як пам'ятка і як от така частинка туристичного маршруту, який стане не тільки туристичною атракцією нашого міста, батьківщини, нашого бренду, але і такою, таким великим нагадуванням для українців про те, що треба берегти природу і піклуватися про тварин, тому що це наше велике надбання. Якщо ми цього не будемо робити, то наші діти будуть бачити рись лише на картинках. Ця скульптура, вона чимала, я так розумію, що вона там декілька тонн важить. 3 тонни і 3 метри завишки майже. Да, але це все одно ж символізм, це інструмент привернення уваги, але я думаю, що у вашому арсеналі ще якісь є інструменти, щоб привертати до цієї проблеми увагу людей. Так, ми запланували собі, вчора це був старт проєкту, далі у нас за планом вже 5 листопада відкриття скульптури рисі у Моршині. Також ми плануємо масштабну співпрацю, на мою думку, теж дуже крутий проєкт, який стартує вже з 1 листопада. Український виробник ювелірних прикрас «Сова» нам надав 500 браслетів з зображенням рисі, і там буде номерний знак цієї рисі. Ми будемо працювати з 500 лідерами думок, з
усіма бажаючими, хто захоче долучитися до проєкту і стати волонтером, власне, так? І хто захоче популяризувати цю ідею і буде закликати долучитися. Звичайно, у фонду Всесвітнього фонду природи є розрахунковий рахунок. Можна буде долучитися як коштами, так і просто зусиллями, просто поділитись нашим дописом, придбати той браслет і так далі. Можна буде, ціла низка можливостей, які кожна людина, виходячи з своїх, знову ж таки, можливостей, зможе використати. Але проєкт обіцяє бути масштабним, і відкриття цієї скульптурки також передбачає цілу низку заходів уже в місті Моршин, уже в Львівській області, яка є якраз нашою такою малою батьківщиною. Тому ми будемо тримати вас у курсі перебігу наших новин і подій. А це просто неймовірно. Наші колеги з відділу новин, вони побували під час відкриття скульптури. Давайте подивимося, як це відбувалося просто зараз. На бульварі Тараса Шевченка з'явилася трьохметрова євразійська риць, виготовлена з криги. Інсталяція буде танути, зникаючи у нас на очах. У такий спосіб організатори намагаються привернути увагу до проблеми зникнення цього виду тварин. Після того, як зникне наша крижана рись, як зникне льодова скульптурка через 3-4 дні, в залежності від погоди, ми плануємо відкрити справжню стаціонарну скульптуру рисі у Моршині, у парку Моршина, яка стане не лише туристичною атракцією, не лише прикрасить Моршин як батьківщиною нашого продукту, так, а і приверне увагу вже назавжди. Рись торік за результатами всеукраїнського голосування обрали головним символом Карпат. Яка популяція цих тварин в Україні? Фахівці лише припускають. Виявляється, що рись можна порахувати лише у зимку, коли є сніг, тому що її майже, ну, її не можна побачити в природі. Це велика рідкість і велике щастя, коли до неї натрапиш. І навіть представники ВВФ чекають на зиму, чекають на сніг, щоб порахувати кількість рисі. Навіть оця кількість 500 особин, 500 голів, так, вона дуже приблизна, тому що їх рахують по слідах на снігу. Це еколог Богдан Вихор біля скульптури танучої рисі сказав, як українці можуть допомогти зберегти червонокнижних тварин. Не створюватиму в лісі сторонніх звуків, не характерних для лісу, не слухатиму музику через динаміки, будемо говорити напівпошепки, не будемо залишати сміття у лісі. Це значною мірою сприяє охороні в цілому всіх видів, які є у лісі. А також найважливішим є те, що така поведінка не створює стресових ситуацій для рідкісних видів. Марина Гродко, Денис Топоренко, новини на Суспільному. Ось таке відкриття відбулося. Ми, до речі, не згадали про скульптора. Творця так, цієї риси. Так, власне, все, що відбулося вчора, це все було для нашого основного проєкту, так, це для нашої основної скульптури, робота над якою тривала більше року, тому що наприкінці 18 року ми провели масштабне всеукраїнське опитування, де було серед 12 тварин, які були запропоновані українцям, саме карпатські тварини ендеміки. Ендеміки – це тварини, які властиві саме для регіону Карпат, яким ми опікуємося, яким опікується наш партнер Всесвітній фонд природи. І саме рись євразійська була обрана, вона більшістю голосів українців була обрана як символ Карпат, як мордочка, не обличчя навіть, так, мордочка Карпат. Тому ми провели масштабний конкурс серед скульпторів. І Петро Гронський і його скульптура «Відображення», вона перемогла. Тому, власне, ця скульптурка крижана, вона може для, коли ти не розумієш всієї передісторії проєкту, може вона не, я читала дописи, що вона не зовсім там схожа на рись, тому що це, по-перше, це голова, і по-друге, це те, що максимально можна було зробити з льоду, тому що лід, він, ну, не такий пластичний, так, як інші матеріали. Тому ми намагалися максимально наблизити крижану нашу скульптурку до скульптурки Петра. І вже 5 листопада ми будемо активно інформувати наших співвітчизників про основну скульптуру. І я думаю, що це буде другим помітним кроком у цьому напрямку в рамках нашого проєкту «Разом за природу». До речі, стало відомо, наскільки станула скульптура до сьогоднішнього ранку? Може? Вчора, сьогодні вона десь на 25% має станути. Тобто погода...
оці всі теплі дні, вони її приближували до... В нас немає якогось страху, так, що вона зникне. В нас немає дедлайнів, що вона повинна зникнути завтра або післязавтра. Тому мені теж там коментують, що шкода, дуже красива скульптура, шкода, що погода сприяє тому, що вона швидко зникне. Але, власне, у цьому і дуже крутий задум. Так, тому, тобто, коли ми просто бігаємо, займаємося своїми справами, кожного дня їх стає все менше, менше, і вони зникають непомітно. І так само, як ота водичка стікає, так само вони там їх стає все менше, менше. Тобто це ж 500, це дуже-дуже приблизна цифра. Навесні ми будемо розуміти вже більші, більш точно, яка кількість, і будемо працювати, і будемо думати, які можна робити кроки для збереження її разом з нашими колегами з ВВФ. У сюжеті ми почули деякі поради, що може звичайна людина робити для того, щоб для збереження у природі цих тварин. Давайте ще раз проговоримо. От людина зацікавилася темою, людина буває в тому регіоні. Що треба робити або не робити, щоб поліпшити стан? Коли ти приходиш до лісу, до будь-якого, нехай це карпатські ліси, будь-які ліси, треба пам'ятати, що це домівка тварин все-таки, так? І не треба себе поводити так, як це притаманно тобі вдома. Перш за все, це сміття, звичайно. Треба прибрати за собою. Ти прийшов до них додому і, будь ласка, будь нормальним гостем, так? Не залишай після себе сміття. Багаття, знову ж таки, так, ми не знаємо, де в них є маленькі їхні нірки, де ми можемо їм зашкодити, і ми можемо повністю порушити всю екосистему, просто втрутившись у їх нормальний розпорядок дня, так. Гучна музика також. Коли ти знаходишся в лісі, це така собі храм природи, так? Тобто будь добрий, поводься там з повагою до його мешканців. І одне з таких найбільших, що мене теж вразило, коли я от заглибилась в цю тему, це джипінг. Ми знаємо, що в нас зараз є дуже модна розвага Карпатами, так, коли ми беремо джипи на прокат і катаємося, і нам це здається дуже крутим, ми собі здаємося дуже крутими, але треба пам'ятати, що це для них, для тварин, у них зір, нюх, у них всі органи чуттів, вони всі набагато різкіші, ніж у нас, і вони це все відчувають там, і запах, і ці звуки, це все, вони це все відчувають багато разів голосніше там, і для них це дуже велика шкода. Окрім того, я вже мовчу про те, що ти не зважаєш на те, що обабіч доріг знаходиться, коли ти їдеш, і ти не знаєш, скільки ти тварин, скільки ти гнізд, скільки ти нір, просто знищив по дорозі, коли ти, тобі здаєшся, і ти дуже часто це роблять батьки своїми синами, вони їх саять і показують, які вони круті. Тобто це такі собі псевдочоловічі вчинки, тому треба обирати, якщо навіть, я розумію, що ми не зможемо знищити там це, і ми не закликаємо до цього, але просто будьте дуже обережні, будьте дуже уважні, просто поважайте, зважайте на те, що коли ви приходите в ліс, це їхня домівка, і поводьтеся так, як у гостях, і все буде, просто треба бути лояльним один до одного. Не забувати про те, що тварин потрібно берегти. Так, це саме цим ми займаємося якраз от в рамках проєкту «Разом за природу». Мені здається, що абсолютно всі глядачі ще встигають побачити на власні очі цю скульптуру. Вночі вона виглядає гарно, я знаю, що там красива підсвітка ще й працює, тому обов'язково сьогодні ввечері, поки вона ще повністю не розтанула, відвідайте цю скульптуру.